приблизно. Ти швидко витратила утримання. Тому що у мене було багато витрат. Чи не могла б ти назвати ці витрати? Поміж іншим, я влаштувала вечір на користь голодуючих. У пресі написали, що це була вечірка Патріс, де ви з друзями зламали дві люстри. Збитки оцінили у 35 тисяч доларів. Трохи побешкетували. У п'ятизірковому ресторані? І певно, саме твої друзі й були тими голодуючими. Прекрасне чудовисько. Ми мусимо стежити за тим, щоб ти не розтринкала гроші. А це станеться, якщо ти не змінишся. Їжа та одяг – це найнеобхідніше. 300 доларів за шарфик, 25 тисяч доларів за сумочку. Дядьку Лайле, хіба мама і тато не бажали б мені щастя? А вже ж хотіли б. А як я буду щасливою без грошей? Щастя не залежить від твоїх витрат. Слухайте, вечірка, благодійний вечір, була помилкою. Та це у минулому. Минуло лише два тижні. Я обіцяю вам, що стану найкращою. Я знаю, дитинко. Серйозно, вона ж не при собі. У що вона вдягнена? Розумієте, ми з нею росли разом. А тепер куди подітися? Кетрін, привіт! Ти прийшла? Так, як моя світська левиця? Розкішно, ми святкуємо. Знову? Треба сходити по магазинах. Ні, у мене є одяг, дякую. І це ти називаєш одягом? Я тебе побалую. Тобі що, дали новий чек? Я купила тобі подарунок. Ізабель, відкривай. Отакої. Правда, розкішно? Так. Ти витратила на це 1200 доларів? Це занадто. Припини. Одягай. Люба, чому ти така втомлена? На роботі був важкий день. Мені постійно дзвонить один хлопець. Клей! Ізабель, що святкуємо? Ізабель знову набуянила. Повна маячня. Дядьку Лайле, привіт. Завтра ввечері, пам'ятаю. Для дитячої лікарні, так? Звичайно, я прийду. Обов'язково. Гаразд. Хлоя, мені треба поїхати. Коли? Негайно. Мені так нудно. Я без задоволення, але зараз трохи зайнята. Агов! Я без задоволення, Ізабель. Але тато одружується. Знову? Вже вп'яте. Він швидкий. Я обіцяла, що цього разу прийду. Каже, якщо я приходжу, шлюб триває вдвічі довше. Я не можу говорити, я на роботі. Це ненадовго. Що? Я їду в розкішне місце. То й що? Поїхали зі мною. Не можу я на роботі.
Припини. Переживе компанія кілька днів без тебе. Ти мене навмисно не слухаєш? Слухай, поїдемо туди, куди ти хочеш. Отакої? Ти все продумала. Лижі. Ти ж любиш лижі. Поїдемо у Швецію, тобто в Швейцарію. Адже у них там є лижі. Так, але добре. Збирайся, завтра їдемо за мій рахунок. Ізабель, у нас тут аврал. Я не можу просто поїхати. Попроси когось із подруг. Ні, ніхто не може. Я і не сумнівалася. Тоді їдь одна. Не можу. Мене повинен хтось розважати. Ізабель, і взагалі ти моя боржниця. Гаразд. Ідеально, правда? Так, тут класно. Слухай, ми скоро заселяємося. Аго! Ходімо всередину. Гаразд. Я вмираю від голоду. Тут є бургери? Ізабель! Не розумію, як може бути зайнятий президентський люкс? А вже ж, це ж жахливий номер. У тебе навіть броні не було. Ти говориш точно, як той злісний адміністратор. Пробач. Хочеш скупатися? Я, мабуть, піду. Там ми зустрінемося. Ідете кудись? Привіт. Ми збиралися повечеряти. Я теж зголодніла. І змерзла. Нічого тепліше з собою не взяла? Якщо хочеш, ходімо з нами. Дякую. Краще замовлю у номер. Добре, бувай. Стій. Повертайся не пізно. Ми вранці катаємося на лижах. Сподіваюся, гаряча ванна тут є. Ізабель, ти встала? Готова? Звісно, ти ще спиш. Ізабель, добрий ранок. Прокидайся. Вставай, Ізабель. Ізабель, твою кредитку не приймають. Що? Ну ж бо, тут круто. Кетрін, давай, ми і так надто повільні. Сніг тут буде і пізніше, між іншим. Що ж це таке? Ми стільки сюди їхали і таксисту стільки віддали. Окрім того, чекати, доки ти прокинешся, було весело, але тут явно цікавіше. Можеш мене зачекати? Так. Здається, у мене зламані лижі. Він дав мені зламані лижі. Та все з ними нормально. Ми ж навіть не катаємося. Ні, катаємося. По пересіченій місцевості. Це рахується. У тебе погано виходить. Мені подобається. І це чудова розминка. Так, але я думала про схили і флірти з хлопцями на підйомнику. І про Глінтвейн. І про джакузі. А не про це. Ти не вмієш кататися? Вмію. Ще як, повір. Ти ж постійно катаєшся. Ні, я їжджу на гірськолижні курорти. Це інша справа. Послухай, це справді цікаво. Просто спробуй. Ну-ну. Пудра? Серйозно? Так, завжди треба прекрасно виглядати. Це мій принцип. У тебе своє, а у мене своє. Гаразд?
Гаразд, ти готова? Не смійся. Пробач. Зараз. Це тупо, і ти тупа. Відправлю тебе в Америку. Щойно повернемося, і я поп'ю гарячого. Все, з мене досить. Ти ж обіцяла мені лижі. Гірські. Ти не уточнювала. Я хочу кататися саме тут. Головне, чого хочеш ти? Ти розпещена. Хто б казав про розпещеність? Знаєш що? Я шкодую, що покликала тебе. Вірніше, ти мене змусила. Яка різниця? Ти безкоштовно отримала канікули мрії. Ізабель, я не одна з твоїх підлабузниць. Одначе за все плачу я, тому... Ні. Мені набридло, що ти докоряєш мені грошима. Я не докоряю. Ще й як. Твій дядько хотів допомогти моїй мамі, коли вона хворіла. І це прекрасно. Але ти постійно у мене цим тикаєш. Нагадуєш. Ти кажеш дурниці. Ні, дурниці – це те, що ти користуєшся мною, як хочеш. Ця поїздка – не виключення. Я взагалі не розумію, на що ти скаржишся. Раді, що я взагалі з тобою спілкуюся. Ти егоїстка. Думаєш, що світ обертається навколо тебе. Виявляється, не весь. Знаєш що? Я піду вперед. Можеш спіймати собі таксі, принцесо. Чудово, давай. Гаразд. Знаєш що? Як розберешся з пересіченою місцевістю, збирай речі і вали на свою тупу роботу. Я відкликаю запрошення. Що ж, побачимося вдома. Сумніваюся. Тепер, коли ти їдеш, я подовжу канікули і чудово проведу час. Це ти вмієш краще за все, Ізабель. Кетрін, де ти? Повірити не можу, що вона мене покинула. Гаразд. Yeah.
Серйозно? Ненавиджу Швейцарію. Поскаржуся. Пальців не відчуваю. І ніг теж. Проте відчуваю щиколотку. На кожному кроці. Мені потрібна допомога. Будь ласка, мені потрібен телефон. Будь ласка. Аго. Хто-небудь. Мені треба. Можете мене впустити? Я заблукала. Мені треба подзвонити. Тут є телефон. Вона не приїхала? Я чув, що вона на літаку компанії полетіла у Швейцарію. Ви можете позбавити її грошей. У заповіті є пункт про те, що ви можете відмінити виплату на її 30-річчя. Я не можу їй нашкодити. Звісно, ні. Та ви можете вчинити правильно. Навіть якщо їй це не сподобається. Вдячний тобі за пораду. Цього має бути достатньо. Я втомилася від сюрпризів наприкінці кожного кварталу. Вчинимо правильно. Ти говорив із Лайлом? Ага. Як він відреагував? Не так, як я. Вона крутить ним, як хоче. Він її любить, я його розумію, однак вона перейшла усі межі. Що ж, зачекаємо кілька тижнів. Вона знову проколиться. Може, тоді він нас почує. 19:19. Аго! Ви прокинулися? Аго! Не лізьте до мене! Взагалі-то ви у мене вдома. Відійдіть! Я тут живу! Ви небезпечний? Якщо скажу ні, ви що, мені повірите? Ні. Голова болить. Бо ви нею вдарилися. Ви на мене напали.
Не напавили міг би, бо ви увірвалися у мій дім. Я стукала. А потім увірвалися. Двері були відчинені. Я вас сюди все одно не кликав. Послухайте, мені треба поїсти і попити. Знеболювальне теж не завадить. Я вам не слуга. Ні, але доведеться допомогти. Досить, забирайтеся. Я не можу, мені боляче. А увірватися ви змогли? Я заблукала. Це не мої проблеми. А тепер ваші. Принесіть мені поїсти. Чилі? У банці? Їжте. Гаразд, відпочили, поїли, а тепер ідіть. У мене болить нога. І дихати теж боляче. Добре, що ваш язик не постраждав. Мені боляче дихати. Викличте швидку. Ні. Добре, тоді таксі. Тут немає телефону і інтернету. Гаразд, тоді відвезіть мене у лікарню. Добре, де ваша машина? Я йшла пішки. Звідки? Якби я знала, то прийшла б туди, а не сюди. Беріть ключі. Я не маю машини. Слухайте, я багата. Чого б це не коштувало? Відвезіть мене до цивілізації. Тут немає машини. Чому? Бо вона мені не потрібна. Що? Ви тут так і живете один? Жив, доки тут не з'явилися ви. Невже тут справді немає? Ані телефону, ані машини, ані снігоходу? Ні. Як мені тоді, по-вашому, повернутися до готелю? Тут на 50 кілометрів нічого немає, автобуси теж не ходять. І піти можна звідси, лише пішки. Що за маячня? Як так можна? Має бути інший шлях. Раз на місяць мені привозять те, що потрібно. Чудово. Коли наступного разу приїдуть? Через 2.5 тижні. А поки що можна піти лише пішки. Гаразд. Доведеться лишитися тут. Ні, ні за що не доведеться. Ви ж не думаєте, що я з травмою піду звідси хоч кудись? Я думаю лише про те, що вам доведеться піти. Я не в тому стані, тож і кроку не зроблю. Зробите, вставайте і стрибайте на одній місці просто до дверей. Я не пошкути лягаю назад до людей. Дякую. На мені начхати, куди ви підете. Тут ви не залишитеся. Ви що, викинете мене на мороз? Я втомилася, змерзла. Я хочу помитися. Де моя спальня? У вас нічого іншого немає? Тобто жіночого одягу? Так. В моїй шафі його точно нема. Оглянути вашу щиколотку? Ви лікар? Сідайте. Що це? Не чіпайте. Гаразд. А це що таке? Це моє і краще не чіпати. Як вас звуть? Джеремі. Я Ізабель Еліот, якщо вам цікаво. Буде трохи боляче. Дуже. Так, бо тут у вас вивих. Невже? Буде синець. Треба полежати з льодом кілька днів. Боляче. Бо так і має бути.
Зачекайте. Куди ви? Потрібна пов'язка. Я накладу її так, щоб ви могли пересуватися. Легше. Самі ж сказали, що треба берегтися. Ворушити ногою потрібно. Заживати буде швидше, хоч і болючіше. Якщо надто туго забинтувати, потім буде важче розробляти ногу. А що з вашим боком? Вдарилася. Чим? Ребрами? Звідки я знаю? Ви сказали, що вам боляче дихати? Так. Де? Тут. Де? Так. Ось тут. Так. Ви зламали або забили ребро. Тут вже нічого не поробиш, треба просто зачекати. Звідки ви це знаєте? Просто знаю. Чому сорочка фланелева? Ви завжди виглядаєте як дроворуб. Мій одяг вас не стосується. Одягатися треба пристойніше. Не дякуйте. Сподіваюся, смачніше, ніж чилі. Такий дивний. Якщо хоче, бритися вміє. Так. Доктор Джеремі Ендрю Едмонс. Козел. Ти нормальний? Я взагалі-то намагалася поспати. А що, краще замерзнути? Ти такий джентльмен. Я ж гостя, забув. Гостей запрошують, пам'ятаєте? Просто тихіше.
Заходь, Генрі. Що робити? Шкода, що ти не знав мою сестру. Вона така красуня. Вона була трохи молодшою, чарівною, до 5 років, а потім перетворилася на ту ще запальничку. Ізабель пішла в неї? Можливо. Лора завжди допомагала людям. І тваринам. Стільки бродяжок додому привела. Так мої батьки поставилися і до її чоловіка. Ще один бродяжка, не надто вартий, так вони вважали. Ви були не згодні? Я не ліз туди. Міг би її підтримати. Але мене мало цікавили шлюб чи сім'я. Потім вони загинули, а я став наглядати за Ізабель. Якою вона була в дитинстві? Розумною, не по роках. Одною посмішкою могла підкорити будь-кого. Ну, мало що змінилося. Я не найкращий вихователь. Вона... Я в ній душі не чув. А як інакше? Що ти робиш? Годівницю для птахів. Тобі що, 14? Це моє хобі. Що ти тут взагалі робиш? Ти про що? Ти, очевидно, не місцевий. З чого ти взяла? Де телефон, інтернет і все решта? І тобі тут не нудно? Тут тихо, і мені це подобається. Надто тихо. А як щодо тебе? Я міська. Якби спілкувався з зовнішнім світом, може, і впізнав би мене. Вигадаю, ти що, актриса? Знаменитість, скажімо так. Чудово. Я багата. Я тебе вітаю. Завжди була багатою. Мені це пасує. Ти на моє питання не відповів. Дійсно. Гаразд. Твоя тарілка. Що це? М'ясний рулет, але дай вгадаю, ти вегетаріанка. Ні, але смак я маю. Жахливо. Як таке можна їсти? Батьки вручили тобі золотого поні і забули навчити манерам? Так, тому що померли. Гаразд, у мене є правила. Хочеш залишитись, доведеться їх дотримуватися. У мене неприємності. Обід готуєш ти. Їси те, що готую я, або добувай сама. Далі. Намагайся бути корисною. Нити цілий день не рахується, або принаймні не заважай. Я не заважаю. Гаразд. Принцесо, прокинься. Ти втілення грубості. Я таких егоїстичних людей ще не зустрічав. Ти тут вже майже 2 дні і нічого не робиш, тільки скиглиш і жалієшся. Ти навіть подякувати не подумала. Слухай, мені дуже нудно. Вибач. Чого тобі? Я не збираюся заважати. Просто мені нудно. І я божеволію. Чим тут можна зайнятися? В шахи граєш? Знаєш, що зараз твій хід? Знаю. До речі, чудова новина. Я вирішила тебе вибачити. Та невже? Що? Стій! Давай пограємо. Будь ласка. Будь ласка. Ось так. Ти часто граєш у шахи? Це гра на двох. Так.
Я подумала, раптом ти із тих геніїв, які грають самі з собою. Не такий вже я й розумний. Слушне зауваження. Шах. Чому ти не здав ферзя? Я б так не вчинив. Чому? Він надто важливий. Шах. Ти ж розумієш, що через це програєш. Я ж казав, ну не такий вже я й розумний. Це правда. Шах і мат. Можемо обрати простішу гру. Ти сховаєшся, а я порахую до 10. Що готуєш? Макарони з сиром. Що, вразити мене вирішила? Гаразд. Як щодо десерту, печерна людино? Обід готовий. Ось. Ова. Гарно. Що? Що ти туди додала? Трохи паприки. Я чула, що вона додає аромату. Цієї? Так. Це каїнський перець. Ні, це... Ну я ж не знала. Я ж чоловік. Невже ти думаєш, що в мене була паприка? Чудово. Але на смак не так вже й погано. Гаразд. Я ще кекс випекла. Справді? Круто. Затамуй подих. Непогано. Правда? Добре. Який жах. Так. Ти це з'їв? Я не хотів бути грубим. Я робила за рецептом. Не розумію. Впевнена? Я вмію читати. І скільки солі ти поклала? Трохи. А цього? Цукру. 1.5 склянки. Оце сіль, а отам цукор. Я взяла... Не те. Ось тому я і не готую. Що, ніколи? Так, ніколи. Чудово. Зіпсувала твою футболку. Не те, щоб це страшна втрата. Відіпреться. Можна у тебе іншу позичити? Ага. Тримай. Що це? Ти ж казав, у тебе немає. Я сказав, немає у моїй шафі. Клас! Чиє це? Колишньої дружини. Краще вже брудний її одяг. Дякую. Лід прикладала? До речі, щиро дякую за одяг. Як затишно у жіночих речах. Якщо з'являться папараці, я буду готова. Адже я справжня зірка. Ви давно розлучилися? 3 роки тому. І
як тобі на самоті? Ти через це сюди переїхав? Раніше ми тут відпочивали. А після розлучення я лишився тут жити. Тут самотньо. Ну ти що? Не сумуєш за домом або за людьми? Я цього й прагнув. Мені потрібно було подумати і помолитися. Так? А що? Я цього не люблю. Якщо тобі допомагає, то гаразд. Дякую за дозвіл. Я просто не розумію, як це. Сім'я була нерелігійною. Не дуже. Тож, мені допомагає. З кимось поговорити, до когось звернутися. Цікаво. Спробуй якось сама. Навіщо? У мене є все, чого я хочу. А чим мені може допомогти Бог? Є те, що за гроші не купиш. Мені личить ця сукня, чи вона не гарна? Залежить від узуття. Привіт, Кетрін. Привіт, дівчата. Як справи? Як Ізабель? Не знаю. Вона наче поїхала. Знаю. Подумала, раптом вона... Хоча, неважливо. Мабуть, знову закохалася у класного, але бідного красеня. Вона така довірлива. Не розуміє, що Клей тусив із нею заради грошей. Дайте знати, як побачите її. На плиті є гаряча вода, якщо потрібно. Давно ти тут? Щойно прийшла. Нічого? А вже ж. Ти сам зробив усі шпаківні? Так. А птахи у них залітають? Заради їжі. Скільки тут деталей. Цікаве хобі. Я мав багато часу після переїзду. А що ти з ними робиш? Один хлопець продає їх у місті. Змінив би вже фланель. У ній тепло. Не лише у ній. Мій одяг – мій вибір. Гаразд. Є знеболювальне? Так. Щиколотка не є чоребра. Усе потроху. Дуже погано. Краще, ніж було. Можна оглянути? Сама перев'язувала? Так. Надто туго. Набряк вже зійшов, і це вже добре. По собі знаєш, що таке вивих? Ні. Здається, що так. Я раніше працював у медицині. Ти лікар? І явно цим не вихваляєшся. Так, доводиться мовчати, інакше сусіди влаштують мені паломництво через будь-яке нездуження. Ясно. Що, зовсім не практикуєш? Ні. Чому? Просто так. Для пенсії ти замолодий. Що ж ти за лікар такий? Неважливо. Пластичний хірург. Навіть не сподівайся. Мені просто цікаво. Розкажи, справді, будь ласка. У мене є ідея. Оскільки вечеря справа корисна, давай я її приготую. Більше не хочеш солоного кексика? Ні. Але ти можеш допомогти. Заманливо. Мелінда. Що? Мені потрібен зразок угоди щодо Ізабель. Конкретно стосовно того, що вона не здатна управляти трастовими коштами після 30. На ній має бути підпис Лайла. Без нього нікуди. Думаю, буде. З'ясуй, де вона, бо щось надто тихо. Зазвичай це погано закінчується. У неї буде істерика. Знаю. Але воно того варте, якщо вона зміниться.
Яка краса. Трошки цукрової пудри і готово. Ура! У тебе на обличчі пудра. Ось тут. Гаразд. Як це називається? Я не знаю, як це вимовляється, але здається суфле. Смачно. Дуже смачно. Дякую. Я хотів спитати. Про що? Звідки ти родом? З Нью-Йорка. Не звертай уваги на акцент. Тато був з Лондона. І дядько відправив мене вчитися в Англію. Здається, щоб я зберегла зв'язок із корінням. І американський акцент ти не підхопила? Можу і так говорити. Але все ж таки це не зовсім я. Твій дядько живий? Так. Не сумуватиме? Щось я про це не подумала. Ну, не те, щоб я розраховував, що в Альпи пришлють пошуковий загін, але... Ні, він навіть не знає, що я тут. А хто тоді знає? Так, подруга. Гадаю, вона мене не шукатиме. В останню зустріч ми трохи посварилися. Мабуть, думає, що я тут без неї розважаюся. А чого сварилися? Тому що я – це я. Ми з нею дивна парочка. Це як? Усі канікули я зазвичай проводила вдома у дядька. Інші діти поводилися так, наче я очманіла. Не знала, як зі мною спілкуватися. А Кетрін була милою, слухала мене і казала те, що думає. Вона ніколи не брехала. От ми і подружилися, та ми дуже різні. На жаль, дуже. Чому? Вона з простої сім'ї, а я багата, пам'ятаєш? Так, але ж це не все. Сподіваюся, що так. Дивно, що ми взагалі дружимо. Так одна до одної ставимося. Вона дуже саркастична. Думаю, що я не помічаю, але... Ти багата, але не дурна. Так, добре сказано. Як ти до неї ставишся? Добре. Особливо, якщо згадати про ті гроші, які ми з дядьком дали її мамі. Її мамі? Вона хворіла. Рахунки накопичувалися. Кетрін каже, що я докоряю їй, але... Це так? Я дуже добре до неї ставлюся. Купую їй подарунки і взагалі... Та певно, для неї це не головне. Так, мабуть, ні. Саме тому я вважаю її подругою. Доброю подругою. Навіть справжньою? Так. То скажи їй про це. А ти випадково не психотерапевт? Дідько. Свідоцтво про розлучення. Непримиримі розбіжності. Наркозалежність. Джеремі? Сподіваюся, колись ти зрозумієш, що я пробачаю тобі. Не дай цій помилці тебе погубити. Кері. Ізабель? Так. Yes.
Привіт. О, такої. На тобі ані клаптику у фланелі. Здуріти. Іноді треба прати одяг. Ні, так значно краще. Добре, не перебільшуй. Що ти робиш? Просто сиділа тут. Писала листа. А як ти його відправиш? Голубом. Поштовим. Голуби прилітають до цих твоїх годівниць. Вкрай рідко. Ясно. Гаразд. Ти чим зайнятий? Подумав, може зіграємо в шахи. Коробочки такої з іграми у тебе немає? Відеоігри? Так. Ні. Чому? По-перше, мені не 14 років. Ясно. Отже, шахи. Мені пощастило. Джеремі Едмонс відсторонюється від практики і позбавляється медичної ліцензії. Хірург під кайфом. Пацієнт помер під час операції. Чим займаєшся? Тобто? Ну, ким ти працюєш? А нащо? Вчилася в коледжі? Так. Навіть у трьох. Але вони мені не підійшли. У трьох? Складно вчитися професії, яка тобі не знадобиться. Логічно. А ще я член ради опікунів благодійної організації. Клас. Який фонд? Фонд Еліот. Вашої сім'ї? Так. А що в цьому такого? Та нічого в цьому такого. Я не нероба. У мене є життя. Ну добре, як проходить твій звичайний день? Встаю, одягаюся. Йду обідати з подругами, за покупками. Іноді йдемо у спа. Іноді я ходжу на вечірки. І всілякі там звані вечері. Для благодійності. Світська левиця. Я не люблю навішані ярлики. Тоді змінися. Із задоволенням, але... Що це? Сушарка. Дістань з неї речі, будь ласка. Так, звичайно. Гаразд. Що сталося? Я несла кошик. Він такий важкий. А коридор дуже вузький, і я... Зламала? Її можна полагодити. Сумніваюся. У тебе ж є клей для дерева. Її не можна. Не чіпай, не треба більше нічого ламати. Це випадково. Я не навмисно. Виправдання, ми нічого не полагодиш. Джеремі, це просто шпаківня. Розумію, для тебе це виглядає як дрібничка, але для мене це важливо. Навряд чи ти зрозумієш. Я розумію. Не говори так зі мною. Як? Так, наче я надто дурна, щоб зрозуміти твою ситуацію. Вибач, принцесо, але так і є. Порівняно з тим, що ти накоїв, це ніщо. Що це значить? Я зламала бісову шпаківню, а ти людям життя переламав, лікарю. Ти нічого не знаєш. Звісно ж, я знайшла твій сундучок провини. Ти нишпорила в моїх речах? Хотіла знати, що ти приховуєш. Це мої речі, ти копалася в моєму минулому. Мені здається, я маю право знати, з ким я живу. Право? Я б тебе у снігу закопав, і ніхто б навіть не рипнувся. Ти так само сказав про ту дівчину, що ніхто не рипнеться? Хто ти така, щоб судити? Ти не роба.
Все твоє життя обертається навколо купки дурнів та їх грошей без глуздя. Твоє життя взагалі не варте нічого. Ти втілення грубості. Ти думаєш, що весь світ обертається навколо тебе. Я таких егоїстичних людей ще не зустрічав. Ти не роба. Твоє життя взагалі нічого не варте. Боже, якщо ти мене чуєш. Я більше не хочу такою бути. Ізабель? Ізабель? Подумаєш, олень? Ізабель! Тут. Ізабель! Джеремі! У мене пальці задубіли. Так. Дякую. Там був якийсь звір? Може, вовк? Ні. Впевнений? Тут не так багато вовків. Тоді чому ти так поспішав? Бо на вулиці мороз і буде ще холодніше. Отже, ти не боявся? Принаймні не вовка. Вибач. Просто, будь ласка, не роби так більше. Ні. Джеремі, мені... Мені дуже соромно. Справді, дуже. Я розсердився і дарма. Ні, ти був правий. Певно, таке ти людям кажеш нечасто. Нечасто. У мене почалися жахливі мігрені. Можливо, це було ускладнення після грипу. Вони тривали цілодобово.
Мені виписали серйозне знеболювальне, і воно чудово допомогло. Однак я продовжив його вживати. І з ним було добре, а без нього погано. Я дійшов до точки, коли уже не міг спинитися, та й не хотів. Помітила дружина. Я став захищатися. Стосунки зіпсувалися ще сильніше, ніж було. Таблетки закінчилися, у мене була операція. Не дуже складна операція. Та за таких обставин все пішло. Без таблеток я був сам не свій. Знайшов старий рецепт, щоб трохи заспокоїтися. Однак зосередитися я так і не зміг. Мені просто не можна було заходити в операційну. Я не впорався, і пацієнтка померла прямо на столі. Потім мене позбавили практики, відібрали у мене ліцензію. Дружина була нажахана. Але я не можу її звинувачувати. Не можу, бо вона багато чого пережила. І врешті-решт ми розлучилися. А ти звертався по допомогу? До операції я не хотів, а після... Після, так. Так. Суд змусив мене лягти у клініку. І як? Альтернатива була гіршою. Я не одразу дослухався. Не лише стосовно ліків, а й стосовно того, що я наробив. Багато говорили про прощення і про Бога. Думаєш, Бог тобі пробачив? Так. Так. Клініка допомогла мені налагодити стосунки з Богом. І тепер мені здається, що Бог пробачив мені. Проте я сумніваюся, що пробачили решта людей. А сім'я пацієнтки? Її сім'я, друзі. Співчуваю. Це такий важкий тягар. Так. Певно, тому у клініці й нав'язують нове хобі. Там ти навчився? Так. Щоб розвантажити розум. Інші заняття мені не сподобалися. А ця конкретно була перша моя шпаківня. Вибач, що я її зламала. Не переймайся. Я просто зірвався. І вибач, що я порпалася у твоїх документах. Ти очікувала іншої історії. Можна було просто нічого не чіпати. Та я звикла робити, що я хочу. Так завжди і робила. Це я вже помітив. Справді? Розкажеш про батьків? Автокатастрофа. Мені було 4 роки. Певно, було важко. Здається, всі так і думали. І тому давали мені все, чого б я не попросила. Тож я заповнила діру у душі увагою і жалістю. Та це не заміна батькам? Ні. Я думала так про гроші. Це все, що від них лишилося. Безсердечно звучить, правда? Та ні. Іноді мені цікаво, що б вони про мене подумали, якби були поруч. Адже те, що їх тут немає, це ж не виправдання, правда? Так. Що ж? Так. Допомогти піднятися? Ні, я сама. Джеремі, ти ж розумієш, що змінився. Так. Але себе колишнього я все ще стидаюся.
мене через 48 годин. Я можу вислати вам ще одного спеціаліста. Пане Лінь. Гарного дня. Привіт, це Ізабель. Залиште повідомлення, але я навряд чи передзвоню. Як смачно пахне. Тому що це я готую. Підколов. Спускайся. Тільки за однієї умови. Після вечері я навчу тебе грати у шахи. Гаразд. Навіщо ти це зробив? Тому що міг. Які твої наступні кроки? Дійду і подивлюся. Треба продумувати їх наперед. Мати стратегію. Давай ще раз. Не забудь прочитати інгредієнти. Я знаю, що роблю. Пробуй встати. Значно краще. Шах. Уже краще. Шах і мат. Це не шах і мат, але вже непогано. Смачно. Правда? Так, і дуже. Це я зробила. Молодець. Пане Еліот? Так. Вам телефонують з банку, який випустив кредитку Ізабель. Пан Вілкокс хоче поговорити. З'єднуй. Алло? Що вони сказали? Вам це чудово відомо. Я подумав, вам краще це почути від них. Вона там майже 2 тижні. Я намагався зідзвонитися. Вона не передзвонює. Вона не зміниться. Думаю, вам доведеться з цим погодитися. Мелінда вже підготувала угоду. Хочете відрізати її фінансування? Не зовсім. Доти, доки вона не буде готова. Якщо вона отримує наступну частину так швидко, то витратить за кілька місяців. Ви самі казали, що вона розпещена. Так було все її життя. Час втрутитися. Ізабель? Так. Привіт. Привіт. Завтра до мене має приїхати кур'єр. Точно, так. Ти готова їхати додому? Ти радий, що дім знову стане лише твоїм? Так. Просто вирішив попередити. Дякую. Привіт. Привіт. Чим зайнятий? Ось вирішив почитати. А що це? Біблія. Китайською? Так. Ти знаєш китайську? Ну,
читати можу. У мене тут було дуже багато вільного часу. Точно. Шпаківень тобі було мало. Так. Я вивчив іерогліфи, але... Але вимовити не можеш. І написати. Це складно. Вірю. А я вирішила покликати тебе на прощальну вечірку. А мене туди пустять? Так. Ти встигаєш в останню мить. От такої. Я хотіла назвати її «Дякую, що не дав мені померти або стати вечерею для голодного ведмедя». Тільки перша половина краще. Так, я теж так подумала. Так. То як? Прийдеш? Так, звісно. Чудово. Спускайся за годину. Добре. Домовилися. Допомогти? Ні, дякую. Точно? Точно. До зустрічі. Такої. Ти все це сама приготувала? Я увімкнула духовку, думала все зробити з нуля, але багато чого знайшла у холодильнику. То все це було? Ова, ти виглядаєш чудово. Дякую. То я прийшов перший? Було дуже смачно, дякую. Будь ласка. Куди ти? За десертом. Ти й десерт приготувала. Звичайно. Що за вечірка без десерту? Погоджуюсь. Смори? Так. Ти знаєш, як це робити? Дівчина з Лондона розказує мені про смори. Готовий? Так. Дякую. Ти його спалиш. Критикуєш, як я готую? Ні, смори – це інша справа. Я люблю хрустки. Ти його спалив. Ну, гаразд. Ідеально. Печиво? У тебе немає крекерів. Ось так. Це мені? Який жах. Смачно? Дуже. І липке. Через шоколад. Я подумала, а чому ж ти мене не вигнав? Тоді, коли ти увірвалася? Тобі подобається так говорити. Ти мене розсердила, але я не безсердечний. Отже, мені з тобою пощастило. Чесно, хоч я і думала, що це неможливо, але тут було майже як удома. Ось чому ти стільки тут командувала. Я? Командувала? По-моєму, я просто дала тобі кілька модних порад. Не можна ж постійно одягатися у фланель і виглядати, ну, як справжній дроворуб. Тепер ти одягнена значно краще. Це ж день і ніч. Я просто трішки загубився без тебе. Я радий, що ти тут опинилася. Незважаючи на те, що я все одно рятувала тебе? Так. Це того варте. Я не хочу, щоб ти їхала. Пропонуєш лишитися? Так. Все моє життя у Нью-Йорку. Тебе досі не шукають. Рано чи пізно почнуть. І, не дивлячись на те, що мені тут було добре, я не зможу лишитися назавжди. Так, ти права. Джеремі, я не така, як ти. Я просто не зможу усе кинути. Ти справді хочеш повернутися до минулого життя? Я іншого не знаю. У мене так багато... Он як? Гроші для тебе головне? Я нічого не казала про гроші.
Є люди, які хвилюються за мене. На відміну від тебе, я не можу їх кинути і сховатися. Чому ти не повернешся додому? Мені немає до чого повертатися. Це неправда. Можна почати заново. Мабуть, усі вже все забули. Сумніваюся. А раптом я зустрінуся з її сім'єю? Це краще, ніж похмуро стирчати тут наодинці з минулим, яке нависає над тобою. Ти не зможеш зрозуміти, що таке відповідальність. Ні, я все зможу. Справді? Чи ти просто виправдовуєшся і кидаєшся грошима, доки проблема не зникне? Це краще, ніж тікати, підібгавши хвіст. Ти марнуєш життя замість того, щоб жити і радіти. Кого ми обманюємо? Ти повернешся до свого світського багатого життя. У тебе вже все є, навіщо тобі я? Ти забудеш про мене. Так, забуду. Уже пізно. Кур'єр приїде вранці. Дітриху, квашена капуста? Так. Я таке не їм. То спробуй. Я не замовляв її жодного разу із 6 доставок. То й що? Залиш про всяк випадок. Круто. Якщо все решта закінчиться, принаймні я матиму 6 банок кислої капусти. Ми майже закінчили. Добре. Мені надіслати тобі назад цей одяг? Ні. Залиш собі. Ізабель. Прощавай. Все, вали звідси, Дітріху. Усе нормально, дядьку Лайл. Ні, щиколотка уже не болить. Так, нещасний випадок, але я вже вдома. Добре. Я приїду до тебе завтра. Гаразд, бувай. Ні, ви правий. Я вже все відмітила, доки ми говорили. Добре. Дякую за дзвінок. Гарного дня. Боже мій. Ти повернулася. Ти ціла? Все гаразд. Ти справді заблукала. Не треба було тебе кидати. По-моєму, це я тебе кинула. Так, а потім загубилася. Я вирішила, що ти повернулася до готелю. Кетрін, серйозно, досить хвилюватися. Все добре? Про мене... Чудово піклувалися. Он як. Якщо хочеш, втечу раніше, щоб ти усе розповіла. Мені треба до дядька Лайла. Так, звичайно. Але я тобі пізніше передзвоню. Гаразд, бувай. Бувай. Я відправив би туди усіх, кого знайшов, якби знав. Я мала сказати тобі, куди я їду. Коли ти не вийшла на зв'язок, я не подумав, що сталося щось серйозне. Це моя провина. Я не думала, що ти запідозриш щось погане. Ти могла постраждати. Мені пощастило.
Привіт. Рада, що ти жива і здорова. Дякую. Певно, зараз не найкращий час для обговорення. Зараз саме слушна мить. Ми давно це обговорюємо. Вона пережила такий стрес. Це нічого не змінює. Стоп, що сталося? Згідно зі статутом трастового фонду, ми відхиляємо наступну спадкову виплату. В якому сенсі? Опікунська рада одноголосно вирішила відкласти виплату до більш слушного моменту. Ми вирішили це разом. Ізабель, твої неймовірні витрати у поєднанні із жахливою поведінкою – це не те, чого хотіли б твої батьки. Гроші на життя у тебе будуть. Мінімальне утримання, але ти проживеш. Також тобі варто знайти корисне заняття, а не просто марнувати життя. Ця твоя поїздка у Швейцарію просто показала, яка ж ти насправді безтурботна. Це заради твого майбутнього, безпеки і захисту. Добре. Добре. Гаразд. Гроші повинні тебе забезпечувати, але щастя ти на них не купиш. Знаю. Одинадцять каратів. Вона його не поверне? Ні, думає, що можна лишити. Але ж він розірвав заручини. Мабуть, хотів повернути собі цей кругляк. Вона не варта 11 каратів. Бідолашний Ден. Правда, Ізабель? Так. Хай подасть на неї в суд. Якщо у неї була інтрижка, та невже? Привіт. Ти сьогодні зайнята? Дядько позбавив тебе грошей? Так, але я його не звинувачую. Якась ти надто спокійна. Ні, ти починаєш мене лякати. Що з тобою сталося? Я зрозуміла, що маю усе, що можна купити. Он як. Тому навіть дивно, що я маю не все, чого хочу. А чого ж ти хочеш? Щастя. Серйозно. Спочатку я там божеволіла. А потім усе дуже полюбила. Місцеву тишу і спокій. І мені справді було добре. Спокій? Спокій із симпатичним хлопцем? Я сказала, що він симпатичний? Щойно? Так. Так, він такий. Розкажи мені про хлопця. Я жахливо поводилася. І він мені про це сказав. Я відчула розчарування. У чому? Розумієш? У собі. Вперше в житті, мабуть, мені справді було дивно, що я зробила комусь боляче. І з тобою я теж жахливо поводилася. Ну, не жахливо, жахливо. Я жахлива. Докоряла тобі грошима, як ти і казала. І фактично змушувала робити усе, що я захочу. Навіщо? Тому що мені без тебе було погано. Тому що я не хотіла втрачати свою єдину справжню подругу. Вирішила, що гроші у цьому допоможуть. Так і було. Ізабель, я дружу з тобою усупереч твоїм грошам. Справді? Так. Здається, цей хлопець тебе справді зачепив. Сумуєш? Так. Тоді їдь до нього. Ні. Думаю, йому краще про мене забути.
Він просив мене лишитися, але ти відмовилася? Так. А тепер передумала? Я сказала, що не хочу лишатися там, але це не означає, що я не хочу бути з ним. Ізабель, я бачила, як ти закохувалася у невдах. А цей явно кращий, і він тобі подобається. Чому б за нього не поборотися? Боже, я не знаю, що робити. Я знаю, чого я хочу, але я не можу собі пробачити. Чого ж тоді чекати від інших? Допоможи мені. Дай мені сил. Допоможи мені не боятися. Допоможи пробачити собі і знову бути щасливим. Привіт, Ізабель. Телефоную стосовно завтрашнього заходу у фонді. Подзвони мені, я розповім детально. Молодець. Я не зовсім у своїй стихії. А з зони комфорту виходити корисно. Тримайте. Дякую. Дякую. Зовсім малюк. Так. Мені було легше, коли я уявляла їх безликою масою. Відкрилися очі? Так. Я радий, що ти прийшла. Я теж. Я тут подумала, якщо ти не проти, мені хотілося б більше брати участь у житті фонду. Я не впевнена, що буду корисною. Знаю небагато, але я хочу спробувати. Можна? Гаразд. Справді. Ізабель, скажи, ти щаслива? Я намагаюся. Я питаю, тому що ти дуже сильно змінилася. Хіба це погано? Тобто... Ні, це добре. Але я маю знати, чи ти щаслива. Я теж маю знати. Що там із тобою трапилося? Я декого зустріла. Він дуже добрий. Просто добрий? Можливо, я забагато про нього думаю. Це може бути не просто так. Не впевнена. Ми надто далеко. Це не перешкода? Я навіть подзвонити йому не можу. Він живе у Богом забутому місці. То поїдь до нього. Я замовлю тобі літак. Дядьку Лайл. Їдь. Не знаю, чи захоче він мене бачити. Не з'ясуєш, доки сама не побачиш. Дякую.
вибачте. Вітаю. Привіт. Я шукаю Джеремі. Так, а він поїхав. Поїхав? Попросив приглянути за хатиною. А куди він поїхав? Здається, в Америку. Навіщо? Не знаю. Просто вранці поїхав. Добре, дякую. Що сталося? Його тут немає. Ти серйозно? Виявляється, він полетів у Америку. За тобою. Не знаю. Я хотіла б так думати, але він може бути де завгодно. Гаразд. І що ти робитимеш? Я лечу назад, але не хочу його пропустити. Ти скоро повернешся? Складно сказати. Слухай, я знаю, що ти на роботі, але чи не могла б ти поїхати до мене додому на випадок, якщо він приїде? Так, звичайно, зможу. Дякую. Пане Еліот. Слухаю. До вас прийшов дехто Джеремі Едмонс. Каже, він тут через Ізабель. Нехай заходить. Доброго дня, пане Еліот. Вибачте за вторгнення. Звідки ви знаєте Ізабель? Вона зупинялася у мене на деякий час. Пробачте, не знаю, чи ви знаєте про Швейцарію, але... Ви той самий хлопець. Так. Ви не підкажете, де її знайти? Кетрін, привіт. Його тут немає. Можливо, він приїжджав до того, як я встигла. Він би тоді вже повернувся. Може, його рейс затримали? Він же чартером летів. Можливо. Він вже їде. А може, він приїжджав зовсім не через мене? А які ще можуть бути причини? Не знаю, будь-які. Може, він мені так і не пробачив за від'їзд, за те, що я сказала. Ізабель, ти до себе надто сувора. Ти такого раніше не казала. Раніше це була неправда. Послухай, відпочинь. Ти втомилася. І перестрибнула мільйон часових поясів. Привіт. Привіт. Ти приїхав. Так. Він сказав, що ти їдеш, але... Хто? Твій кур'єр. Дітріх? Ти з ним розмовляла? Так. Я до тебе полетіла. А я до тебе. Отже, я дуже втомилася. Мені час іти. Я цілий день сторожила квартиру, а в холодильнику порожньо, тому що Ізабель не готує. Тож я піду, з'їм що-небудь по дорозі додому. Даруйте, на все добре. Гарного вам вечора, друзі. Послухай, пробач мені. Я була такою егоїсткою. Я завжди була злою егоїсткою. Ти перша людина, яка змусила мене захотіти змінитися. Ні, це я був егоїстом. Просив тебе усе кинути, а сам цього робити не хотів. Може, тепер це вже не важливо? Важливо, тому що ти заслуговуєш на щасливе майбутнє. А щоб у мене з'явився на нього шанс, я мушу відпустити минуле. Отже, ти хочеш, щоб у нас було спільне майбутнє? Так. Проте це буде непросто. Якщо Бог мені пробачив, то я сам маю собі пробачити теж. Постійно ховатися – це ж не життя. Як і жити без того, кого кохаєш? Я такий радий, що знайшов тебе. Стій. Ти впевнений, що готовий жити зі мною? Я трохи... Досі мені вдавалося. Он як. Гаразд. Кінець.